Доброго вечора, ми з України. Для чого потрібні так звані провокатори у Facebook, Служби безпеки України в цілому та МВС України? Помовним питанням, по питанням скидання влади. От, якщо ви поведетесь уважно патріотам, то вам буде вручена підозра по статті 109 частини. Там перша, друга чи третя. От. Чи інша стаття. Це все провокації, ботуферм, Служби безпеки, МВС України, Зелі, Порошенко, Тимошенко, олігархів, щоб вас посадити у в'язницю. Не ведіться на ці ботоферми, намовні, так звані, у лапках питання. Кажіть, я не приймаю участь в цьому, в цій аферті. Я її не акцептую в цілому. Та її заперечую. Йдіть туди, звідки прийшли в цілому. От що кажіть їм, що ви не сприймаєте цю аферту. І що гроші, які виділили їх господарі, їм не будуть заплачені, бо ви не будете вестися на це в цілому. Підписуйся, тут кажуть правду. Багато хто з патріотів, націоналістів, радикалів ведеться на це, а потім встриває в кримінальні справи. В цілому так, саме так. Тому що потім пишуть доноси в цілому. От, а потім адвокати все це розвалюють у судах. А потім, хто писав доноси, так сказати, по кримінальним справам за нібито звинувачення, потім саджають за ложний донос. Нагадую тим, хто скаржиться на патріотів, що ви дограєтесь. От. А українські адвокати? Так, саме українські адвокати вас знайдуть і покарають. Якось так. Ніхто не втече від українських адвокатів. Слава Україні та від судової системи. От, я знаю, що суди приватні, що їх не існує, але, шановні стукачі, вам кришка. Офіційно про це заявляю, тому що ми будемо робити так, щоб нейтралізувати вашу діяльність у соціальних мережах. Надалі ми запропонуємо так званих у лапках органам Республіки Україна декілька законопроєктів, щоб вас приструнити назавжди. Побачимо, як ви після цього заспіваєте. Є така особа, народний депутат, до якого ми звернемося. Всі праві. От. І він виконує нашу вимогу. Так. І усі ці провокатори, СБУшні, МВДшні, ДБРівські, прокурорські будуть покарані згідно законодавства Республіки Україна. Підписуйся, поширюй відео в тренди Ютубу. Дамо стукачам по цимбалах. Згідно законодавства Республіки Україна. Ну, звісно, його ж там не існує, ми все це знаємо. Але ті, хто ж сприймає, що законодавство є Республіки, от будуть відповідати у судах перед законом.
І жодні їх гроші не поможуть колаборантам, стукачам і так далі. Стосовно мовних питань, шановні, ви думаєте, що своєю провокацією ви будете якось звертатися до українських радикалів, щоб ми когось вбили? Цього не буде. Не надійтеся, ми не плануємо вбивство російськомовних. Як ви це хочете нас спровокувати? Чи патріотів? Ні, цього не буде. Тому рекомендую вам закрити хлібало назавжди. Бо вам назавжди закриє хлібало Український суд Республіки Україна. Звичайно, ми знаємо, що він не існує. Звичайно. Ми ж знаємо про це. А ви ж живете в рамках Республіки. І от відповідати будете у рамках Республіки. Тому готуйтеся, стукачі. Буде дуже цікаво. Якщо ви думаєте, що ви будете і далі в інтернетах розпалювати ворожничу на мовному питанні, на будь-якому, ми офіційно дамо вам по цим балах. І для цього у нас є юридичні інструменти. І хочу вам нагадати, шановні так звані стукачі, що якщо, не дай Боже, а дай Боже, ківаловські об'єднаються, вам крантець всім стукачам. І одразу буде рішення суду щодо ув'язнення від 15 до пожиттєвого усім стукачам. Я гарантую, юридично, офіційно заявляю, що всі стукачі будуть знайдені та покарані. От. І особливо ті співробітники нештатні, які підбурюють до таких розмов. Мовне питання, політичне, з провокації радикальних націоналістів на вбивство, повалення конституційного ладу і так далі. Шановні, ми не збираємося нічого валити. Не надійтеся, ми вам це не подаруємо. Бо ми знаємо свої права, а знання прав звільняє від відповідальності, знання закону. А незнання закону не звільняє. Знання закону звільняє від відповідальності. От, а підбурювачем кришка, згідно закону, України і Республіки. Тому усім стукачам хочу наголосити, що ківаловські і інші правозахисники об'єднаються і вже об'єдналися, щоб дати бій всім стукачам у соцмережах. І ми зробимо так, щоб вас усіх посадити. Ви ж там хотіли правову державу, ми вам, блядь, покажемо, що таке правова держава, республіка. От якось так. Ви ж хотіли побачити. І тому ми нікому не дозволимо розказувати, кому як і що робити. Мовне питання закрито. В цілому з 1991 року. Нагадую, в цілому. А хто хоче щось сказати по цьому поводу, читаєте статтю 10 Конституції України, частину 3, а також закону України про мови, а також звернення Кравчука щодо захисту так званих у лапках російськомовних. Які запитання до мене, шановні провокатори? Ви надієтеся, що праві будуть вбивати російськомовних? Ви що, з глузду з'їхали? Чи ви там закликаєте, що депортація примусова, публічні заклики до геноциду? Звертаюся до Служби безпеки
України. Негайно знайти всіх провокаторів і посадить на бутилку. Швидко під нари. В слідчий ізолятор СБУ. Без адвоката і без права на суд. Швидко. І швидко методи каральної психіатрії. Рішенням суду. Я вимагаю. Хай Альфа СБУ цим займеться. Усіма цими провокаторами. Вони мені заважають спати. Заходиш в якийсь паблік. Ну що то таке? Заходиш, читаєш. Ну знову мовне питання. У вас зруйнована економіка, бляді. Зруйнована. Ви всі в кредитах, як ті сучки, набралися блох. Але їх цікавить мовне питання. Шановні, мовного питання в Україні не існує з 1991 року. Крапка. Читайте закони республіки в цілому. І не тільки закони, а статтю 10 частину 3 Конституції України. Якщо ви не поважаєте законодавство, то які претензії до мене, до себе? Всім провокаторам кришка. Закликає Альфа СБУ всіх знайти і покарати. На бутилку, на пляшку і в СІЗО, і методи каральної психіатрії. Я вам підказую, що робити. Безкоштовно. Моя юридична порада Альфа СБУ. Так саме Альфа СБУ я пропоную це зробити. Швидко, без рішення суду. Можна з рішенням суду. Як ви любите. Ми ж, так сказати, киваловські. А що ви хотіли? Провокувати українських націоналістів на протизаконні дії я нікому не дозволю і не дозволю. От. А всі так звані у лапках провокатори будуть знайдені ДБР і так далі. І кордон, і Альфа СБУ, і будуть цілувати їх ботинки. Та їхні дубинки. Не один раз. То скажуть, я до насилля закликаю. Ні. Вони самі впадуть на ті дубинки. Що ви? Як дизель-шоу. Це якось так. Це є, якщо що, не погроза насильством. Відповідно до закону, Національна поліція, Служба безпеки та ДБР мають право застосувати спецзасоби до терористів. То терористи, які закликають нас, радикалів, до протизаконних дій. Вимагаю негайно від силових структур знайти всіх гандонів-підорасів, які до цього призивають, та відпідорасити їх по закону. Права сили і сили права. Негайно. По 15-20 років всім дати. І визнати терористами. Негайно. Це підказки для Служби безпеки. Ви що там? Досить каву пити, шановні. Займіться справою. Я вам пропоную угоду. Угода така. Ви всіх провокаторів ловите, і вони мені не заважають спати. От. І ви в шоколаді, і мені ніхто не заважає в інтернеті. Гарна угода. Як вам, бійці Альфи та Корду та ДБР та Генеральної прокуратури? Ну, Офісу президента, Офісу так званого прокурора. Пропоную вам угоду. Ви всіх цих гандонів гасите по закону. Ну, що значить гасити? У СІЗО, потім срок великий і вперед. А то пишуть там, кого, там закидати когось коктейлями Молотова за українську чи російську. От це все потрібно припиняти швидко. Аго, шановні, ви так втратите державність в цілому, аго. Де ви там? Альфа СБУ та МВС.
Аго, монастирський, швидко, підняв дупу і пішов. Усіх провокаторів ловіть. Чи то ваші провокатори? Я вже не розумію, чиї вони. Але покарати треба. Я вимагаю. І методи каральної психіатрії, згідно рішення суду. Швиденько. Швиденько. Бо вони не сповна розум. Швидко, я сказав. Слава Україні. Героям слава. От. Провокаторам кришка. Або, так сказати, ув'язнення до пожиттєво.